Ну, а ми продовжуємо. В другій частині ми поговоримо про футбол закордонний і про той досвід, який можна привезти звідти з-за кордону в Україні і впроваджувати. Ще місяць тому делегація вболівальників і менеджменту Народного клубу «Верес» їздили до Берліна і там дивились, як все відбувається там. Зараз у нас в студії Наталка Гусарук, редактор інформаційного відділу телеканалу «Рівне 1», яка буквально не так давно повернулася так само з Німеччини, де що? Розказуй. Я була учасником семінару для журналістів та футбольних фанатів з Росії, Білорусі та України. Семінар називався «Футбол та культура футбольних вболівальників у відкритому суспільстві». І насправді завдяки цьому семінару я по-іншому подивилася взагалі на культуру підтримки футболу і в нашій країні, ну і, звичайно, в Німеччині. Ну, для глядачів я відкрию невеличкий секрет. Наталка не пропускає майже ні одного матчу «Вереса», так? Ну, а так. Тепер вже подивилась футбол за кордоном. Так. Завжди дивилася більше футбол саме з точки зору глядача і спостерігала за грою. В Німеччині мені довелося побувати на матчах і товариських, і третьої Бундесліги. І це був той випадок, коли я дивилась не на поле, а на трибуни, насправді. Це коли ти дивишся із захватом на цих всіх вболівальників, які піднімають шарфи чи будь-яку іншу символіку свого клубу, коли йдуть цілими сім'ями на стадіон, щоб підтримати свою команду, і немає різниці, чи це товариський матч, чи це матч. А на яких матчах це було? Це були ігри Уніону з Вольфсбургом, Магдебург та Оснабрюк і товариський матч збірних Німеччини та Бразилії. І от найперший був якраз товариський матч Уніону, коли всі трибуни в червоно-білих кольорах, коли трибуна за воротами команди – це виключно стоячі місця, тобто там немає стільців, сидінь, і всі просто стоять і в один голос співають гімн свого клубу, кричать, підтримують команду. От, і ну, насправді атмосфера така, що ти захоплюєшся навіть цим єдиним духом вболівальництва. Ми ознайомилися ще із культурою взагалі того, чим займаються вболівальники і їхні організації, їхні об'єднання. Чого не роблять у нас? Чого, що там таке ти побачила, чого не вистачає у нас? Велика соціальна робота. Тобто, якщо раніше я дивилася на вболівальників активних, мабуть, як на ультрас, і іноді відчувався такий якийсь негативний сенс у цьому, що ультраси – це завжди ті, хто нищать стільці, можуть використовувати піротехніку, що дуже заборонено, вони хочуть побитися, позмагатися з вболівальниками іншої команди, то у цьому випадку фан-проекти показали, що насправді вони спілкуються з якраз таким агресивними ультрасами, намагаються їх перевести в розряд більш хороших вболівальників, для яких є основою все-таки спортивний інтерес, і щоб не було цих таких негативних якихось конфліктів, принаймні на стадіонах. За цим так само стежить і поліція. Чому соціальність? Фан-проекти займаються тим, щоб допомогти людям один одному. Тобто це може бути офіційна організація, в якій є дві людини, але вони об'єднані і до них приходять так само багато інших людей, там до 80, до 100 і набагато більше. І вони допомагають комусь з роботою, якщо це проблеми з працевлаштуванням, для підлітків, для студентів, можливо, проблеми з навчанням, проблеми з батьками. Тобто хтось не хоче, там навіть втікає з дому або просто має конфлікти взагалі, тобто це поза футболом. І вони це проводять як ідентифікація своя з грою. Ну, щось таке. Вони от реально вони проводять якісь заходи, які можуть навіть не стосуватися футболу. Наприклад. Це спільні перегляди фільмів, якісь відвідані музеї, виставки, проводять іноді навіть якісь власні театральні вистави, щоб показати, що насправді ця спільнота не лише активно вболівальницька по футболу, там, щоб підготувати хореографію, підготувати якісь свої
речівки до матчу, а це і те, щоб зробити своє суспільство, мабуть, кращим. От настільки в них зараз це активно піариться. А відрізняються взагалі от ці три матчі, які ви відвідували саме от в частині вболівальницькій? Так. Якраз таки матч збірної був менш цікавим на трибунах. Тобто на трибунах були люди, які прийшли подивитися з таким виключно звичайним спортивним інтересом, поспостерігати за грою. Не було такої сильної підтримки команд. Я цього принаймні не почула. Коли ми були в Магдебурзі, коли весь стадіон кричить в один голос, коли всі піднімають шарфи, коли не спиняються їхні пісні, речівки, і там, можливо, хореографія так само в них повторюється по колу. Кожна трибуна перекликується з іншою. А потім ти приходиш на інший матч, де навіть немає приводу, мабуть, піднятися в якийсь раз, а ти сидиш просто і, по суті, спостерігаєш за грою те саме, ніби як по телевізору. От тут ти розумієш різницю між тим, що таке дивитися матч на стадіоні і що таке дивитися матч просто вдома, наприклад. Ти бачила матчі в Україні, з кого складається оця вболівальницька спільнота? І з кого складається вболівальницька спільнота там, де ви були в Німеччині? Чи вони відрізняються, чи вони однакові? Я згадую матчі Вереса, коли ультраси стоять от на окремій трибуні. Перші і другі лізі. І інші вболівальники теж активна група в одному колісі, інші окремо. То тут заряд звучав, наприклад, від однієї трибуни, підтримують другі, підтримують треті. В Магдебурзі було таке, що четверта трибуна була такою тихішою. Реально таке враження, що це цілим стадіоном прийшли такі активні вболівальники. Структура, наприклад, там гендерна, вікова, соціальна? Непомітно взагалі. Тобто приходиш біля тебе. Чи відрізняється від того, що в Україні? Я розумію, що в нас так само приходять на футбол зараз і дівчата, і хлопці. Тобто не скажеш, що це виключно жіночий чи це виключно чоловічий спорт. Все одно це якось, можливо, час такий настав, але люди підтримують все-таки свою команду і вони приходять на матчі без різниці, яка в тебе стать, тому що вони вболівають за свою команду. За своє місто, наприклад. І коли ти йдеш, дивишся, що приходять маленькі діти, навіть вони так само є з батьками своїми на стадіонах, і він так само вже в шапочці з шарфом своєї команди, і так само навіть може підтанцьовувати і підспівати вже цей гімн клубу. Всі говорять про кризу, да? От якби твій погляд, побувавши там в Німеччині, і сказала би, Наталка, що треба зробити? От 1, 2, 3, 4, 5, що потрібно зробити? Я розумію, що проблема в тому у нас в країні, що в нас немає стільки стадіонів, наприклад. Інфраструктура. Раз. Це те, що заважає. Можливо, те, що у нас свій менталітет. По тому, як в Європі, зокрема в Німеччині, якщо це вихідний день, то це вихідний день, і вони всі йдуть всією сім'єю відпочивати. У нас зазвичай це або потрібно там, не знаю, закупити продукти на тиждень, щось наготувати. Тобто, в нас зазвичай бувають такі ситуації, коли. Коли вихідні, це робота тільки це домашня робота. Тобто, ти переключаєшся з роботи за місцем працевлаштування, за фахом, ти приходиш додому і знову ти прибираєш і робиш. Звичайно, було дивно майже не бачити людей в Магдебурзі на вулицях, але потім, коли ми почали підходити ближче до стадіону, то я зрозуміла, от де ці всі люди. Це заповнені стоянки, заповнена велостоянка, є так само розміщені якісь кіоски, де продають їжу, напої. І всі люди, нібито всі зібралися біля стадіону. У нас зазвичай навіть менше число людей приходить на такі матчі, як би там не було. Ти виходиш з одного потоку, коли я згадую цей потік на Авангарді, коли всі виходять, і ти потім бачиш, в нас люди звикли і по-іншому проводити дозвілля. Тобто не настільки підтримують футбол взагалі чи спорт. Якщо ми про футбол ще говоримо більше, то інші види спорту у нас менш популярні насправді.
І фан-проекти, до речі, займаються і тим, що вони проводять дозвілля не лише на футбольну тематику. Вони можуть проводити змагання між собою, тобто один між одним, між вболівальниками, між вболівальницькими спільнотами іншими, якісь навіть турніри. Коли вони проводять змагання там з волейболу, з баскетболу, з водного поло, тобто вони проводять дозвілля абсолютно широко. Вони не акцентуються виключно на футболі, що от ми лише футбольні фанати. Але вони роблять так, щоб зробити дозвілля якомога ширшим, активнішим. В Україні це можливо? Я думаю, так. Потрібно просто популяризувати це. У нас чомусь звикли, що якщо футбол, то виключно за одну команду. І ми звикли, що якщо ти футбольний вболівальник, то ти проявляєшся тільки тоді, коли йдеш подивитися матч. Чи то на стадіоні, чи то навіть там, можливо, телеверсію, ти дивишся, ти будеш просто в барі з пивом, і ось так ти подивишся. Чи вдома, наприклад, з друзями зберешся. Поза футболом цієї спільноти настільки активної у нас немає. Тобто, якщо ти розумієш, що в Німеччині люди збираються, щоб навіть провести якусь акцію, щоб допомогти біженцям, щоб допомогти, можливо, там якісь стосовно гендерних питань провести навіть мітинги, зібрання, щоб допомогти один одному, провести навчання людей, які навіть, не знаю, там, був один приклад, коли звели молодь, яка не вміла харчуватися здоровою їжею, тобто зазвичай фастфуд. І вони зібралися всі в фан-проєкті, це приміщення їхні, і сиділи, готували салати і різну їжу. Або був навіть випадок, коли в'язали шарфи онлайн. Знову всі зібралися. Тобто це не зовсім тільки футбольна тематика. Проводять акції з популяризації донорства, щоб так само допомогти хворим людям, дітям. І це вже, по суті, основа того, що я розумію, зараз насправді немає ще в Білорусі, і, наскільки знаю, теж не особливо говорили вболівальники з Росії. Ми це вже робимо. І якщо ми почнемо активніше в цьому напрямку працювати, то ми зможемо зробити і наші вихідні навіть більш активними і цікавими взагалі для жителів міста. І нас, по суті, об'єднає тоді якраз таки оця вболівальницька наша жага. Тоді робота нас, журналістів, доноситься нашим глядачам. Звичайно. Глядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Час футболу» була Наталка Гусарук, редактор інформаційного відділу телеканалу «Рівне-1». А це була програма «Час футболу». Ми будемо і далі слідкувати за найцікавішими подіями. Ви залишаєтесь на першому місцевому, і вам завжди з нами буде цікаво. Партнер показу – компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – авто для твого бізнесу.